Людина, яку тижневик «Дзеркало тижня» прирівняв за впливовістю до найбагатішого українця Рената Ахметова, відсьогодні стала ще й трохи публічнішою. Завдяки своїм власним адвокатам. Вони скликали прес-конференцію, щоб повідомити, їхній клієнт, народний депутат Юрій Іванющенко, не причетний до кримінальних злочинів. При цьому, як доказ, використовували довідки з Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки і чомусь книжку «Донецька мафія». Мовляв, видана за часів керування в МВС Юрія Луценка, вона переконує кримінальному минулому багатьох українських політиків, але не містить жодної згадки про пана Іванющенка. Їх троє. Вони вийшли до журналістів, аби розказати про впливову, але чесну людину. То юридичні совєтники займалися чисткою репутації. Їхній клієнт – народний депутат Юрій Іванющенко. Вони мають довідки з міліції, Служби безпеки та Генпрокуратури про те, що він не бандит. Маємо достатньо доказову базу для спростування завідомо неправдивих відомостей щодо причетності Юрія Володимировича Іванющенка до фактів скоєння тяжких кримінальних злочинів. Прес-конференцією адвокати не обмежаться. Позиватимуться з виданнями, які називають їхнього клієнта Юрою Єнакієвським і закидають йому кримінальні зв'язки. Журналістка Тетяна Чорновіл ще не знає, чи судитиметься з нею герой її публікацій. Вона одна з тих, хто писав про історію успіху хлопця з малої батьківщини президента Єнакієвого. У мене є знайомі, які живуть в Донецькій області, і вони знають прізвище Іванющенко. Його знають як авторитета Донецької області. Це також є. Хоча він не присутній ніяких там кримінальних зводках. Ми не бачимо за Іванющенко ніякого серйозного бізнесу офіційно. Ми не бачимо, що за ним стоїть якась серйозна політична діяльність. Тобто він навіть не з'являється в Верховній Раді. Закидами щодо відсутності їхнього клієнта на засіданнях парламенту адвокати здивовані. Ми говоримо про те, що людина обвиняє в совершенні, умисному совершенні заказних убійств. Ви мені говорите, він має з'явитися на засіданні парламенту. Хорошо, отлично. Окрім адвокатів, під некримінальністю Іванющенка нині підписався сам міністр внутрішніх справ. От тут хто заявляє про те, що він є кримінальним авторитетом, хтось десь заявляє. Могилєв такого ніколи ні разу не в отношении одного чоловіка, заметьте, ні разу. Наличие у чоловіка, так сказати, якогось звання, там, кримінального якогось звання, може знати тільки суд, точка, все. Запитання, на яке не відповіли адвокати нардепа, чи причетний Іванющенко до частково державної компанії «Хлібінвестбуд», яка отримала левову квоту на вивезення збіжжя з України. Це питання постало після публікації у тижневику «Київпост» через інтерв'ю з міністром аграрної політики, в якому пролунала інформація про можливу причетність Іванющенка до експорту зерна, ледь не позбувся роботи головний редактор. Прем'єр Азаров дає взнаки, що чує про це вперше. У кого поінтересуватися? У Служби безпеки? В общем, всюди нас пошлем запроси, отримаємо відповіді, в СТБ відповімо. По Іванющенку ми розберемося. Якщо він має якесь відношення, ми скажемо об этом і сообщимо Верховну Раду. Юрій Іванющенко – людина непублічна. Відзначився 2 роки тому, коли віддавав заміж доньку. Розважали гостей у найбільшому виставковому комплексі Донецька – Максим Галкін та Ерос Рамазотті. А привітати молодят тоді приїхали серед інших нинішній президент Віктор Янукович і бізнесовець Ренат Ахметов. Евгенія Мотрич, Ольга Червакова, Дмитро Литвиненко, Максим Мусіян. Програма «Вікна» СТБ.